Ми проєктуємо і будуємо екологічні будинки. Тобто мандруємо по світу, вивчаємо різні технології і приїжджаємо і пробуємо їх втілити тут. Ми писали листи по різним екологічним організаціям світу. В Бельгію, Францію, в Голландію, в Німеччину відгукнулися тільки голландці. Нас запросили, так, приїжджайте в гості. Ну чому ні? Ну поїхали в гості до голландців. А вони такі відкриті люди, давайте ми до вас приїдемо, попробуємо, вам щось покажемо. Спочатку була ідея просто спробувати кусок стіни, щоб нам показали, як трамбується солома, як глиною працювати, а потім ну, якось так несерйозно, чи там кусок стіни робити. От хатка вийшла. Тут все. І в підлозі солома, і в стелі, в даху, в стінах. Тут це повністю такий солом'яний кокон. Екобудівництво дуже специфічне таке галузь, яка потребує такого дуже ретельного відношення до деталей. Наприклад, якщо в цьому будинку неправильно пофарбувати стіни не тою фарбою, або ґрунтовку взяти не ту, то перестане дихати стіна і можливі застійні явища, і воно може через 5 років почати псуватися будинок. Ми починали будувати з дерева будинки. Ну реально шкода дерева просто. І коли дерева, будуєш шкода. зруб з дерева, ти бачиш, скільки гектарів лісу треба вирізати для цього. Навіть тяжко назвати ці будинки екологічними. Це Едік такі розповідає технічні моменти, але насправді для чого це все? Завжди є якась магія архаїки, магія природних речей. Це я своїми руками підлогу робила, своїми руками стіни робила, ці всі фарби змішувала. Ця от стіна, наприклад, це змішаний віск, скипідар, ляне масло і барвник теракотовий. Це теж от весь сакральний такий якийсь процес, підлога, це теж сажа з глиною, з вапном, з кипідаром. Це все на цій буржуйці варилося. Це така магія. Власне, от міф тої архаїки, що архаїка вона вже віджита, пройдена, а наша ідея первинна ту архаїку модернізувати і отримати цю емоційну складову архаїки, але користуючись всіма благами сучасної цивілізації. Тут плануються будинки по різних технологіях. Зараз там внизу будується будинок, він буде зроблений з костри коноплі. Тобто це, як на зараз, такий самий цікавий матеріал, дійсно екологічний, доступний. Костра коноплі – це залишки коноплі. Є технічна конопля, вона така височезна, величезна, біля 4 метрів, з якої споконвік теж шили одяг, вона дуже багато в побуті використовувалася. Всередині так само ми плануємо якісь тканини всі конопляні, тобто постілі конопляні. Крім того, наприклад, приїжджали з Австралії, вони хочуть будувати підземне житло. Ми їм запропонували там місце, таке як Хобітон, оці підземні житла. У нас є дуже гарний південний ухил, який ми можемо використати. Тобто є така фантазія. І ми хочемо пробувати так реально будувати і експлуатувати ті речі, дивитися, як вони себе ведуть. І щоб люди, яким це цікаво, вони могли пожити, помацати, приїхати, подивитися, їм підходить, чи їм взагалі це потрібно. Тут якісь театральні групи приїжджають. Головне створити ту атмосферу таку. Щоб люди хотіли самі. Щоб їх спонукати до творчості. Тобто вони спілкуються. На перетині різних дисциплін, власне, створюються якісь геніальні речі. Хочемо теж запрошувати різних поварів, пробувати різні, власне, і місцеві кухні, смаки, і поєднання смаків. Це такий майданчик для реалізації різних людських фантазій, креативів. Там хтось каже, я хочу спробувати таку-то кухню, проекспериментувати. Будь ласка, приїжджай, роби. Людський ресурс дуже ключовий в екологічному будівництві. Майстри, які тут копають ями, кладуть дахи, потім виявляються неймовірними музикантами, народними умільцями. Ми тут шукали, щоб в селі стіни глиною покрити. Півславська обходили. А потім сусідка знизу прийшла. А в них канон, у них чоловік не може обробляти стіни глиною. Це називається болотом. Каже, стіни, болото – ні, це жіноча робота. Я сама теж робила.
Таємниця в нас є одна. Така одна, яка дуже важлива, що треба просто поважати людей, з якими ти працюєш. І от навіть робітника, який там в тебе копає яму, ну це не найлегше, що може бути, тобі найдешевше, найпростіше, найдієвіше. Треба просто його поважати. І поважати всіх інших людей, з якими ти, власне, працюєш. Цінувати те, що він віддає тобі там свій час, що він, власне, для тебе це робить. І це от найбільша таємниця. Зверху над ресторанчиком будуть творчі майстерні для художників. Є така дуже зараз в світі популярна річ, як резиденції. Художник, письменник чи музикант приїжджає на місяць, тут творить, і як вже результат його діяльності, там робиться якась виставка або презентація. Людям має бути цікаво там втілюватися. Вони мають бачити, що їх там почують, що їхні ідеї можуть мати якесь продовження. Так само в Хорватії. Ми випадково купили оливковий сад на березі моря, і там якийсь закинутий, тобто там каміння, такі груди. Тобто там специфіка того, що там весь острів Брач, він був лавою залитий. Щоб до землі добратися, треба було ту лаву лупати, і вони її складали в такі гарні купи. Вони з того каменю будували будинки, будували столи, робили собі ліжка, робили собі чани для олії. Тобто от культ каменю. І їм той камінь вже не так цікавий. А ми приїжджаємо і бачимо цю автентику, і от хочеться з цієї автентики. Так, різні щось. кладки, там суха кладка, тобто будинки будували без розчину. Бо ми колись теж тут стикалися з таким, що люди виносять на двір, рубають столи, яким там по 300 років з одної плениці, де їли їхні там прадіди. І купують з ДСП. Купляють з ДСП оці от столики такі, які Це хитаються. дуже сумно там. А ми того не цінимо, ми того не бачимо, бо, власне, це таке воно якесь... Буденне. Воно буденне, і вони собі ходять в звичайних одягах. І побачите небуденне от в тому буденному, власне, от коли є простір, Магія коли створення чогось. простір, і оцей простір в нього так якби вплітати свої мрії, бажання. Власне, що ти ходиш, і ти відчуваєш, що людина та якби, Пливе, ну природа лишається неторканою. що вона менше торкає природу, що вона та якби от пропливає над тою своєю красою. Так народилися сходи. І тепер легенди про них пишуть, що це найдовші прямі сходи в Україні. Це кожен шукає, напевно, в житті якесь заняття, без якого він, власне, от, він може займатися без грошей, тобто він просто от тим живе. Якщо хтось знаходить те заняття, то він стає щасливим. От. Так, ми просто от без цього себе не уявляємо, без цього будівництва, Так, як кажуть китайці, без мандрів, без будівництва, без експериментів. китайці кажуть, знайдіть улюблену роботу, і ви не будете більше працювати ні дня. От ми себе знайшли тут. Там. Одне з місць, де ми себе знайшли.